По-русски нью-йоркцы. Нет, нью-йорчане. Нью-йоркцы. Нет, нью-йорчане. Да почему? Ну, как харьковчане, типа. Харьковчане. Вітаю, ви слухаєте подкаст BBC News Україна «Що це було?». Я Олесь Христюк. І сьогодні у нас буде нестандартний випуск. Ми не будемо вам розповідати про новини чи розбиратися в інформації. Натомість поговоримо з кореспондентами BBC Вітою Жуган та Славою Хоменком про їхнє дуже цікаве відрядження. Вони поїхали до Нью-Йорка на Донбасі. Зняли відео, підготували текстовий репортаж. До речі, ви вже можете ознайомитись з ними на сайті BBC.ua. Мені ж в першу чергу цікаво поговорити з ними відверто про емоції після поїздки і спілкування з людьми українського Нью-Йорка. Віта, Слава, привіт. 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 На карті України з'явився свій Нью-Йорк, причому в Донецькій області. Прифронтове містечко Новгородське, що біля Горлівки, але ще на підконтрольній уряду України території, Верховна Рада перейменувала саме так на Нью-Йорк. А точніше сказати, як це не дивно, СМТ повернули стару назву, від якої вирішили відмовитися ще на початку 50-х років за часів Сталіна. Розкажіть історію, як так сталося, що на Донбасі був і тепер знову є свій американський топонім. І чи американський топонім це взагалі? Якщо коротко, то ніхто не знає. Так, якщо коротко, то цього не знає ніхто. Більшість версій говорить про те, що назва Нью-Йорк якось пов'язана з колоністами, які там жили в 19 столітті. Але, як не дивно, ці колоністи були не американськими, а німецькими. У одного з них нібито була дружина американка, яка посеред безкраїх донецьких степів сумувала за рідним містом, і нібито тому вирішили назвати цю колонію Нью-Йорк. За іншою версією, ці німецькі колоністи бачили якісь паралелі у своїй колонії і у цьому американському місті, яке тоді налічувало 1030-40 мешканців, і очікували, що їхня колонія розвиватиметься так само швидко, як місто, яке ми сьогодні знаємо, як один з найбільших мегаполісів світу. У будь-якому разі, в 19 столітті на Донбасі з'явився Нью-Йорк. І досить довго він там був. У старожилів теперішнього Нью-Йорка, Донецької області, у свідоцтва про народження написано «СМТ Нью-Йорк Сталінської області», через те, що Донецьк тоді називався Сталіним. Ну, але в 1951 році вже в розгарі була холодна війна, і, очевидно, мати капіталістичний топонім серед соціалістичного Донбасу було не дуже комільфо. І тому Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки змінила цю назву на Новгородське. І от на початку липня Новгородське знову стало Нью-Йорком. Отака от коротка історія цього населеного пункту. Ми сьогодні зі Славою і Вітою не просто так говоримо, не тому, що вони просто знають історію донбаського Нью-Йорка. Ми з ними зараз тут у цьому подкасті, тому що вони нещодавно повернулися з відрядження звідти. На початку випуску ви якраз чули епізод з їхнього спілкування з місцевими. З якими думками ви їхали туди і з якими повернулися потім? Слухай, ну я чесно очікувала, що нова назва, новий Нью-Йорк викличе, як мінімум, у молоді захват, прикол, і що нам всі скажуть, слухайте, ну ми ж тепер можемо ставити хештег в Інстаграмі чи Тіктоку Нью-Йорк. Це вже позитив, як мінімум. Ну, такого не було. Не було, так. За великим рахунком, я очікував, що ми можемо побачити в цьому Нью-Йорку, через те, що будемо відвертими і посипемо собі трошки голову попелом. Ми не перші журналісти, які туди поїхали. Що не означає, що ми не зробили найкращі тексти, найкраще відео звідти. Але це Слава, це повторює частенько. Але це хай наші слухачі, вирішують і пишуть нам про це в коментарях. А з якої ідеї ви туди поїхали? В чому була суть і ваше завдання, бачення? Мене найбільше, тобто я очікував, що це абсолютно типовий донбаський посілок, як вони його там називають. І чогось екстраординарного я там побачити не очікував. Мені було радше цікаво, я досить давно вже не був на Донбасі, мені було цікаво, як проходить щоденне життя мешканців цього селища, особливо зважаючи на те, що вони розташовані у лічних кілометрах від лінії фронту. Перейменування як таке мене турбувало мене. Було якоюсь такою декорацією того, за чим ми туди поїхали. Мене більше цікавило, як прифронтовий Донбас живе зараз, як вони сприймають це перемир'я. Одні кажуть, що воно є, інші кажуть, що немає. От недавно йому виповнився рік. Що вони думають за життя, за Київ, за війну і так далі.
От чимось таким я туди їхав, як без якихось очікувань побачити щось екстраординарне. Ну тут треба згадати, що ввечері 15 липня околиці Нью-Йорку обстріляли збройні формування самопроголошеної ДНР. Схоже, що з-під Горлівки постраждали кілька будинків мешканців СМТ. 19 липня стало відомо, що від отриманих внаслідок цього обстрілу поранень помер Олександр Горбенко, військовослужбовець 10-ї гірничо-штурмової бригади Збройних сил, що базується під Нью-Йорком. Скажіть, як люди живуть у цьому прифронтовому селищі в умовах фактично війни, яка так і не закінчилась? Що вони кажуть про це? Ну, я хочу, мабуть, додати до попереднього твого запитання. Ми зі Славою навмисне вирішили погратися з символами американського Нью-Йорка, і ми зухвало привезли з собою футболку «I love New York», чашку «I love New York», бейсболку із логотипом «New York Yankees», і ми чекали, яка ж буде на це реакція. Так от, знаєш, цей фльор гри, порівняння українського і американського Нью-Йорка, він розвіявся дуже швидко, як тільки ми починали говорити з людьми. Тому що люди самі починали говорити про те, що їм болить, а болить їм геть не американський Нью-Йорк. Їм боліла війна, їм боліло те, що немає роботи, те, що немає води, і інші проблеми, які щодня спіткають це містечко. Это было значимо, если бы что-то кардинально тут бы поменялось с приходом этого Нью-Йорка. Ну, знаєте, тут нічого кардинально не помінялося, я думаю, не поміняється. Що ще кажуть люди про, якщо ми повернемося до перейменування, вони радіють, проти, утримались, які емоції викликає в них ця новина? Мені здається, що якесь головне наше враження щодо перейменування, яке ми звідти вивезли, що переважна частина нью-йоркців, мабуть, таки проти того, що їх перейменували. Треба сказати, що взагалі сама ініціатива перейменування була радше ініціативою активної, такої абсолютної меншості жителів Нью-Йорка. Вони просто були такими дуже активними, вони збирали якісь підписи, збирали якісь папери, і у них просто не знайшлося якоїсь сильної опозиції. А більша частина людей, ну це радше таке в плані ставлення до перейменування, це таке болото. А на що було міняти? Багато людей бояться, що перейменування викличе витрати якихось додаткових коштів на якісь нові документи, на оформлення якихось нових, не знаю, там прописок, документів на житло, ще там щось. І я б сказав, що такий домінуючий настрій серед людей – це ви спочатку зробіть, щоб ми жили, як в Нью-Йорку, справжньому, а тоді вже до нас лізти з тим перейменуванням. Мне кажется, надо мной просто издеваются, понимаете? Просто издеваются, смеются над нами, що ми живемо в Нью-Йорку. У той же час є досить багато людей, які цілком позитивно ставляться до перейменування, і тут не можна привести якусь таку риску, що там ніби чим старша людина, тим вона гірше ставиться до перейменування. Ні, такого немає. А йдеться радше про те, що люди, які очікують чогось від влади, от зробіть нам дороги, а от зробіть наше життя кращим, от закінчить війну, а тоді я згоджусь подумати, називатись нам Нью-Йорком чи не називатись. От радше таке от ставлення. Як правило, люди, які беруть в свої руки своє майбутнє, майбутнє свого селища, там, я не знаю, починаючи від того, щоб поприбирати на вулиці, закінчуючи тим, щоб покосити траву на футбольному полі, от у мене склалося таке враження, що вони радше за перейменування. У мене ще виникло таке враження вже після поїздки, після того, як ми здали всі сюжети, що це для нас тут в Києві, для нас тобою Слава, був фурор, здивування, що ой, Нью-Йорк в Україні. А для місцевих Нью-Йорк, те, що їх перейменували, часто не здавалось чимось екстраординарним, бо вони пам'ятають попередній Нью-Йорк. Бо люди в розмовах з нами просто згадували, а там баба казала, пам'ятаєш Тамара в парку, з якою ми говорили, вона казала, що її бабуся згадувала... Її бабуся говорила, а давай підемо в Нью-Йорк, щось там купимо. Ми говорили з футбольною командою, яка називалася Ukrainian New York, бо вони пам'ятали, що це їхня стара назва. І, чесно кажучи, в мене склалось враження, що для них український Нью-Йорк – це насправді більша реальність, ніж для тих, хто, можливо, його перейменовував і голосував за це в Верховній Раді. І тому для цих людей це не сюрприз, вау. Це для них щось нормальне, яке, можливо, на жаль, не є для них зараз на часі.
Так, а які переваги бачить від перейменування місцева влада Нью-Йорка? І що, до речі, казали в Києві під час голосування у Верховній Раді? Як пояснюють доцільність такого кроку? Ну, дивись, Інститут національної пам'яті, який виступав теж за це перейменування, підкреслював, що в 50-х через політико-ідеологічні міркування Компартії Нью-Йорк став новгородським. І, в принципі, наскільки я розумію, то це перейменування можна поставити в один ряд із перейменуванням Переяслав-Хмельницького, який став просто Переяславом, тому що Хмельницький до нього додали Совєти колись, так? Тобто це не йдеться про декомунізацію, але про відновлення історичної пам'яті. І на місці ми чули від голови військово-цивільної адміністрації і від мешканців, які чули пояснення влади, що нібито нова назва має принести їм інвестиції і туризм. І що, приносить? Ну, от, власне, про туризм вони говорять. Вони не чекають, що сьогодні нас перейменували в Нью-Йорк, а післязавтра до нас повалили купу туристів. І голова військово-цивільної адміністрації місцевої, з якими говорили, і місцеві, які там підтримують перейменування. Вони говорять про те, що туризм – це справа не сьогоднішнього, не завтрашнього, не післязавтрашнього дня, через те, що здорова на голову людина, навряд чи поїде з туризмом у прифронтове містечко, де отак ти просто говориш з людиною, і десь там на фоні у тебе чути вибухи артилерійських снарядів. Йдеться радше про інвестиції. Інвестиції, причому не американські, як можна було б подумати. Я так розумію, що місцевих активістів і голови адміністрації є дещо інша концепція. Вони так дуже не те, що розраховують, а мріють про те, що, можливо, якісь оці німці-меноніти, які колись заснували це містечко, що от у них, можливо, є якісь їхні нащадки чи родичі, які в цьому перейменуванні побачать якесь повернення до історичних традицій і могли б щось інвестувати в землю, яку там з якоюсь натяжкою вважають своїм тим місцем, з якого походять їхнє історичне коріння. Знаєш, в цьому мені це мені нагадує, ця логіка, про яку ти говориш, вона мені нагадує те, що говорив наш співрозмовник ввечері біля магазину «Тілец». Молодий хлопець, який був одним із тих, хто назвав свою команду «Український Нью-Йорк», скільки йому там, років 20 з копійками було, так? І от він сказав, що чому вони назвали свою команду «Український Нью-Йорк»? Вони шукали, щоб у них була своя фішечка. До речі, про інвестиції і дороги, приїзд туристів. Як ви їхали до Нью-Йорка? Бо в мене відчуття, що порівняно з перельотом до американського Нью-Йорка, мабуть, трохи довше. Та ні, насправді не трагічно. В Києві сідається на швидкісний поїзд до Костянтинівки, як не дивно, з Києва до цілком такої умовно прифронтової Костянтинівки їхати менше 7 годин. А звідти буквально... Не знаю, якщо на таксі, то менше півгодини, якщо на електричці до станції Фенольна, до воріт у селищі Нью-Йорк, то там 40 хвилин електричкою, тобто цілком можна справитись швидше. Інша справа, якщо хочете випробувати якісь не швидкісні поїзди, а традиційніші способи, наприклад, нічний поїзд до Костянтинівки з плацкартним вагоном, ну то це нічний поїзд іде до Костянтинівки під 12 годин. Ну, тобто, да, за час, який витратиться на дорогу до українського Нью-Йорка, можна, в принципі, долетіти до американського. Але що я хочу зауважити? По-перше, від Костянтинівки до Нью-Йорка ми їхали по чудовій дорозі. Я от готова посперечатися, чи це 30 хвилин займе, але дорога там була набагато краща, ніж є, наприклад, в Чернігівській області. Я, в свою чергу, якраз добиралася нічним плацкартом, тому що я спочатку поїхала в Добропілля на Донбасі, і декілька днів провела з друзями, які там живуть, і які, до речі, тільки від мене дізналися про те, що по сусідству з ними перейменовують Нью-Йорк, і що це, вау, така от цікава історія. Дороги, так, а що ще можна порівняти? Центральний парк, Свобода, статуї, якісь персонажі з серіалу «Секс і місто». Що є схожого у містах цих? Ну, є там і парк, є і статуя, є і персонажі, може не з «Секси міста», може з якихось інших серіалів. Але порівняння цього Нью-Йорку і нашого Нью-Йорку – це справа невдячна. Я б радше порівняв би, може, з якимось, не знаю, Детройтом, містом, в якому було там купа промислових гігантів, а зараз вони там стоять в руїнах і не дуже зрозуміло, що з цим робити далі. Чи забити на це місто і йти далі, чи якось
відроджувати, робити якийсь індустріальний туризм і так далі. Але може треба ставити питання по-іншому. А, наприклад, в американському Нью-Йорку є фенольний завод. От у них там є футбольна команда, яка перед іграми сама косить собі стадіон. От є в американському Нью-Йорку магазин «Тілєц», де з іншого боку вхід там в тренажерний зал, косметичний салон і ще там невідомо що. Ну от немає. І на вході і «Тілєц», на вході в який продавчиня закрила перед тобою двері і сказала, що після 20-ї ми пиво не продаємо. А може я безалкогольне хотів купити? Ну ти хотів купити коктейль «Космополітен», тому що ми якийсь час переслідували мету знайти сліди американського Нью-Йорка в Донбаському. Але я не знаю. Досить скоро розчарувалися. Розкажіть нам, що молодіж робить в Нью-Йорку по вечорам, ночам? Ну, вам серйозно зараз сказати? Абсолютно. П'ють пиво. А як? Не продається ж з 8. Вони покупають зарані. Щасливі люди є взагалі у Нью-Йорку Донбаському? Абсолютно. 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 Головне це щастя всередині, а не ззовні. Мені не здалося, що там щасливих людей менше чи більше, ніж в будь-якому іншому місці на землі. І Нью-Йорк Нью-Йорком, а якесь час тут, я думаю, не буде абсолютно нікого взагалі. Він хотіться, не знаю. Я останусь. Ну ти останешся, да. А чого? Тому що патріот? Я нікуди не хочу ні їхати, нічого. Да. Я тут родився, я тут буду жити. У цьому випуску зі мною говорили кореспонденти BBC Віта Жуган та Слава Хоменко. Подкаст «Що це було» можна слухати на сайті BBC.ua, також підписуйтесь на нас обов'язково у подкастах Apple. Коментуйте, критикуйте, нам дуже важливі ваші відгуки. Спасибі, з вами був Олесь Христюк. Щасливо!